Здравствуйте. Вітаю, мене звати Олена Велигодська. Я працюю в обласному центрі профілактики та боротьби зі СНІДом. І сьогодні ми поговоримо про проблеми, що пов'язані з захворюванням ВІЛ-інфекцією. Ми можемо сказати, що в Запорізькій області на сьогодні проживає майже 4,5 тисяч ВІЛ-інфікованих жителів, які знають про свій ВІЛ-позитивний статус. Але ми говоримо про те, що більше тисячі людей, жителів Запорізької області, про свій ВІЛ-позитивний статус не знають. І якраз сьогодні всі профілактичні заходи спрямовані на те, щоб знайти цих людей, встановити діагноз і призначити ефективне лікування. Довгі роки говорили про те, що ВІЛ-інфекція – це захворювання тільки груп ризику. Насправді, це виявилося не зовсім правдою. Безумовно, є люди, у яких особливості поведінки призводять до інфікування ВІЛ. Це ті люди, які вживають наркотики. Це люди, у яких численні сексуальні контакти. Але зараз ми розуміємо, що ВІЛ-інфекція, вона може вражати абсолютно будь-яку людину. Люди, у яких є сексуальні відносини, вони вже знаходяться, вважайте, в тій ситуації, коли можуть інфікуватися ВІЛ. Є одна дуже хороша фраза. Кожна культурна людина повинна знати про свій ВІЛ-статус. Для того, щоб увійти в цю когорту культурних людей, треба хоча б раз на рік обстежитися на ВІЛ. Це можна зробити у нас, в центрі СНІДу. Це можна зробити в будь-якому навчальному закладі. Ця послуга завжди безкоштовна. Вона гарантується державою. А в нашому центрі можна обстежитися на ВІЛ за допомогою швидких тестів. Протягом 15 хвилин можна дізнатися свій результат. У ВІЧ-інфекції є особливість, яка, к сожалению... У ВІЛ-інфекції є особливість, яка, на жаль, впливає на якість і тривалість життя. Це повільна інфекція, це повільне захворювання. Воно проявляється дуже повільно. І, на жаль, більша частина виявлених нами пацієнтів перебувають вже в 3-й або 4-й стадії захворювання, коли і лікувати складно. І, звичайно ж, життя людини обмежене. І наша мета, мета всіх медиків, що працюють у системі охорони здоров'я, надати послуги з тестування своїм пацієнтам якомога швидше, не відтягувати цей процес. Запорізький обласний центр СНІДу працює з 1991 року. У нас дуже великий досвід роботи, і ми надаємо медичні, соціальні, психологічні послуги всім ВІЛ-інфікованим жителям Запорізької області. І бачучи їхні проблеми, я хочу знов ж таки звернутися до жителів Запорізької області. Найголовніше – вчасно протестуватися, вчасно встановити діагноз і призначити правильне і ефективне лікування. Вам здоров'я!